Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. У Хмельницькій області лабораторно підтверджено COVID-19 у 51-річної жінки, яка працює медиком у Хмельницькому військовому госпіталі. У жінки стан середньої важкості, є пневмонія. Працівник Збройних сил України, лікарка Хмельницького військового госпіталю з кінця березня поточного року знаходилась на амбулаторному лікуванні з приводу ГРЗ. 1 квітня після погіршення стану госпіталізована до Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом пневмонія. Того ж дня методом ПЛР діагностовано захворювання на гостру респіраторну хворобу, спричинену коронавірусом типу COVID-19. Хвора отримує лікування згідно протоколів МОЗ України. Стан здоров'я задовільний. Йдеться у повідомленні командування медичних сил Збройних сил України. Цю інформацію Суспільному підтвердив начальник оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації Юрій Корева. Наразі у госпіталі визначено коло контактних осіб – це 10 військовослужбовців, додають у командуванні медичних сил. Сьогодні заплановано їх у лабораторне обстеження методом ПЛР. Нагадаємо, вчора Хмельницькому діагностували коронавірус COVID-19 у лікаря-реаніматолога однієї із лікарень обласного центру. За сумісництвом чоловік працював у Хмельницькому військовому госпіталі. Загалом на цей час у Хмельницькій області 7 офіційно лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Такі дані наводить обласний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. За словами головної лікарки Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Підубної, вчора ПЛР-тест показав негативний результат у 29-річної дівчини з Хмельницького, першої області, у кого діагностували коронавірус. Через два дні, додає лікарка, зроблять повторний аналіз, і якщо знову буде негативний результат, її випишуть з лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 10 годину 2 квітня в Україні 804 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 20 летальних. Загалом 13 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі. За добу було підтверджено 135 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Всього з початку року Центр громадського здоров'я України отримав 3834 підозри на нову коронавірусну інфекцію. На цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки захворювання. Найбільше їх нині у Києві, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. 400 тисяч гривень з бюджету Хмельницького надали на облаштування кисневої станції у міській лікарні. Медзаклад розглядають як резервний у випадку переповнення інфекційної лікарні. Про це сьогодні сказав міський голова Олександр Семчишин. За його словами, 174 ліжка може забезпечити Хмельницька міська лікарня у випадку збільшення хворих на коронавірус в обласному центрі. 30 березня у Хмельницькому створили 4 мобільні бригади, додає Олександр Семчишин. Це ті відділення, які мають окремі входи, які мають переходи до реанімації, ну і які можуть, в принципі, зважаючи на забезпеченість, так само виконувати функцію по протидії, точніше вже не протидії, а по лікуванню COVID-19. В нас створено 4 мобільних бригади на виконання завдань, які нам, власне, державні органи ставлять. Це ті бригади, які будуть відбирати зразки біоматеріалу. Ну і, власне, ми так само розглядаємо можливості використання кисневих балонів, кисневих масок у випадку, якщо кількість хворих буде масовою. Нагадаю, 25 березня на позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати проголосували за надання з бюджету міста 19 мільйонів 800 тисяч гривень на забезпечення медзакладів обласного центру. Ще 3 мільйони візьмуть із резервного фонду. Гроші витратять на придбання апаратів штучної вентиляції легень, захисних костюмів, масок, халатів та рукавичок. Нагадаємо рекомендації Міністерства охорони здоров'я України щодо того, як вберегтися від коронавірусу. Тримати дистанцію і не торкатися обличчя руками. Не слід контактувати з людьми, котрі мають симптоми захворювання. Оптимальна дистанція до співрозмовника має бути не менше як 1,5 метра. Регулярно і ретельно мити руки з милом упродовж 30 секунд. Обробляти руки антисептиком, який має містити понад 60% спирту. При підвищенні температурі та появі кашлю слід зателефонувати сімейному лікарю. А якщо не недавно були в Україні, де поширюється коронавірус, викликати швидку.
ЮА «Поділля» продовжує участь у національному марафоні на Суспільному із назвою «На карантині», який на Хмельниччині транслюється о 13:40, одразу після випуску новин. Марафон триватиме попередньо до кінця карантину. Щодня у будні з 12:30 до 16:15 з двома випусками новин на першому – о 13:00 та о 15:00. Марафон транслюватиметься в ефірі усіх регіональних філіях Суспільного, в тому числі і на ЮА «Поділля». Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 17:00.